Прогноз погоди на п'ятницю, 25 листопада. Схід сонця – 7 година 8 хвилин. Захід – 16 година 10 хвилин. Місяць у Терезах – 26 місячна доба. За народним календарем – 25 листопада вшановується пам'ять святителя Івана Милостивого, патріарха Олександрійського. На Івана зазвичай буває сніг. Якщо дощ на Івана, то відлига буде до введення – 4 грудня. У давнину пророблювали такий ритуал. У сніг, який щойно випав, вставляли соломинку. Якщо вона провалиться, значить сніг зійде. Якщо не провалиться, залишиться на землі. Якщо сніг цього дня випав, то вважалося, що зима довго з місця не рушить і весна буде пізньою. А ось якою буде погода 25 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 25 листопада 2016 року у Миколаєві та області зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер південний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 765 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 93%. В Миколаєві нічна температура 0 градусів, а в день – плюс 6 градусів. На території області – Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 2, плюс 6, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках – 3-9 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.